Вітаю, глядачі телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Тернопіль став третім серед 100 найбільших міст України в рейтингу прозорості «Прозорі міста». Про це повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, Тернопіль отримав 76 балів, а перше місце розділили між собою Дрогобич та Покров. Вони набрали по 79,1 бала. Нагороди представникам міст вручали сьогодні в Києві. Цьогоріч лідерами рейтингу муніципальної прозорості стали одразу два міста. Крім них, до першої п'ятірки потрапили Тернопіль, Маріуполь і Вінниця. Ось кадри вручення нагороди. Рейтинг враховував 14 різних індикаторів, 14 різних сферах. Тобто, це перше, це рейтинг інвестиційної прозорості. Наступне, це є комунальне майно, житлова політика. А земельні ділянки та будівництво – це доступ та участь громадян в прийнятті рішень міської ради і так далі. Тобто таких є 14 індикаторів, проводили його впродовж кількох місяців дослідження. І за результатами ми маємо сьогодні такий показник, що Тернопіль став третім в Україні серед 100 найбільших міст. А також, якщо брати серед обласних центрів, то ми є перші. Директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак розповів, що така нагорода означає для Тернополя. У першу чергу, це, звичайно, іміджева річ. Тобто це сигнал до того, що серед 100 міст України Тернопіль входить в трійку найкращих. Це сигнал для людей, тобто, які, можливо, задумуються над тим, де проживати. Тобто це показує, що Тернопіль – хороше місце для життя. Ми посіли досить, я дивлюся по рейтингу, досить непогані показники по економічному розвитку. Це також сигнал для бізнесу, для потенційного інвестора, який розглядає можливість там започаткування чи відкриття нових бізнесів. Тобто це показує, що Тернопіль готовий до того, щоб готовий прийняти інвестора і сприяти його діяльності на території міста. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що думають із цього приводу. Тернопіль розвивається, це, звісно, дуже добре. Але для того, щоб не піднімати голову високо вперед, обов'язково треба бачити свої помилки. І треба над ними працювати. Вони є. Звісно, це добре, інфраструктура розвивається, кажуть, змінюється місто, там фонтани, парки. Але все-таки думаю, що працювати над чим є ще. Населення стало більше, більше стало новобудов, все дуже добре, але хотілося більше культури. Рейтинг «Прозорі міста» – це програма руху Transparency International Україна, розповіла директорка руху Анастасія Мазурок. За її словами, експерти щорічно аналізують відкритість міських рад за показниками у 14 сферах. Оцінює міста України за 86 індикаторами у 14 різних сферах, таких як, наприклад, інвестиційна прозорість, бюджетна сфера, доступ громадян до роботи в органі місцевого самоврядування, комунальне майно та комунальні підприємства, освіта, соціальні послуги, житлова сфера та інші. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 2019-му Тернопіль у рейтингу був 10-м, у 2018-му – 31-м, повідомила Мар'яна Зварич. Transparency International Україна є акредитованим представником руху Transparency International. Представники руху працюють над зниженням корупції на національному та місцевому рівнях шляхом збільшення прозорості та підзвітності роботи органів влади. Ця антикорупційна організація була заснована в 1993 році в Берліні. Зараз вона працює більш ніж у 100 країнах світу. Українське відділення почало діяльність у Кропивницькому в 1999 році. У жовтні 2014 року отримало офіційну акредитацію як представник глобального руху. Аварійну плитку з фасаду будинку в центрі Тернополя сьогодні знімають. Про це повідомив головний інженер підприємства, яке обслуговує цю будівлю, Борислав Мостепан. Плитка почала падати два дні тому, 10 лютого. Про це повідомив тернополянин Олег Синовець. Також він розповів, що вчора з будинку на вулиці Сагайдачного впало декілька цеглин. Цей будинок перевірять завтра, повідомила майстриня технічної дільниці будинку Галина Іванина. Детальніше у сюжеті. За моєю спиною будинок номер 35. Два дні тому звідси впав шматок плитки. Про це повідомив тернополянин Олег Синовець. Зараз аварійну плитку знімають.
Головний інженер підприємства, яке обслуговує будинок на Шевченка 35, Борислав Мостепан каже, тут працюють троє людей. Міська рада направила нас сюди, бо тут опадає плитка з фасаду. То ми приїхали сюди збивати плитку, яка, щоб не було аварії, нікому на голову не впало. Бо в тариф по ремонту фасадів ЖКХ, тобто в нас не враховано ремонти фасаду. По новому закону, як закладало законодавство, утримання, пожежна безпека, прийшло все на мешканців будинку, тобто співвласники, власників будинку. Повністю фасад ми знімати не будемо. Тобто простукається, яка буде гудити, та що вже має відстати в найближчим часом, то ми її будемо знімати. Цеглу, плитку. Наталія Богдан розповіла, що живе в цьому будинку з 1966 року. Про те, що мешканці будинку мали слідкувати за фасадом, не знала. Не говорили, ні, за фасад не говорили нічого. За балкони я лично сама зверталася. У балкони ледь живі. Тернополянин Олег Синовець розповів, що плитка з цього будинку впала в понеділок, 10 лютого. Приблизно це було 18-15, в той час, коли більшість людей вертається з роботи. І я знаходився зараз, позаду мене працює автомобіль, це приблизно де задні колеса цього автомобіля знаходився я. Власне, розмовляв з подругою, де за кілька метрів від нас впала оця плиточка з будинку. На щастя, цей період ніхто в це місце не проходив і все обійшлося, на щастя. Це другий будинок на вулиці Гетьмана Сагайдачного в Тернополі. Вчора з нього впав шматок цегли, каже Олег Синовець. Я довідався з Фейсбука, побачив, що це не одинокий випадок в такій місці, що мій колега також зняв відео, де з фасаду будинку, що позаду мене відвалюються цегли і падають. І відповідно я написав, перше, що я зробив, це зателефонував на гарячу лінію міської ради і повідомив про цю проблему, щоб оперативно вирішили, максимально оперативно. Все ж таки, відреагували і огородили два місця. Мешканець другої квартири в цьому будинку Василь Донець розповів. Дізнався, що цегла впала від сусідки. За його словами, об'єднання співвласників тут немає. Він дзвонить до житлово-комунального господарства, яке обслуговує його будинок. Галина Юліанівна, дай вам Боже здоров'я, Василь Дунець. Цегла падає людям на голови, згори. Ми бачили, городили, взяли вишку на дому, замовили, що не бачимо, що ж падає, що зробимо. Падає, будинок старий. Та будинок старий, але там падає, бо є причина, та ринва, там не зроблено нормальний будинок. Взяли на травишку, придивилися на ринву, на все. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. Начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олег Соколовський розповів, що мешканці будинку мають звертатися до підприємства, яке обслуговує будівлю, і повідомляти, що потрібно ремонтувати. За його словами, облік будинків 1960-х років, в яких на фасаді є плитка, не ведуть. Такі є на масивах «Дружба», «Східний» та «Сонячний». Як убезпечити дітей на дозвіллі, дізнавалися директори позашкільних закладів Тернопільщини. В обласному еколого-натуралістичному центрі для них провели навчання рятувальники, працівники управління Держпраці та управління Держпродспоживслужби області. Більше розповість Ірина Терлюк. Це учасник круглого столу, заступник начальника Тернопільського міського відділу пожежно-рятувальної служби області Володимир Солотвінський. Він розповів, які порушення найчастіше виявляють рятувальники під час планових перевірок позашкільних навчальних закладів. Не всі навчальні заклади обладнані технічними засобами протипожежного захисту. Це є система пожежної сигналізації, це є система оповіщення людей про пожежу, евакуаційне освітлення. Також є багато випадків, коли евакуаційні виходи захаращуються, багато випадків, коли з других поверхів відсутні другі евакуаційні виходи, випадки, коли евакуаційні виходи переплановуються, а також дуже суттєвим є питання облицювання евакуаційних проходів і виходів горючими матеріалами. Представниця обласного управління Держпродспоживслужби Людмила Безменська розповіла, що працівникам позашкільних навчальних закладів, які водять учнів на екскурсії досліджувати рослини, треба особливо дбати про безпеку дітей на природі. За її словами, на Тернопільщині є небезпечні рослини, які можуть учням нашкодити. На території нашої області поширена амброзія полинолиста. Пилок, який виділяє ця рослина, може привести до сльозотечі, до алергічних реакцій, до затруднення дихання. Незахищеними руками виривати не потрібно. І борщівник сосновського. Він надає дуже великі опіки. Після круглого столу інструктори молодіжного осередку Всеукраїнської ради реанімації провели навчання з домедичної допомоги. Віола Свержевська демонструє, як рятувати людину під час зупинки серця, імітує серцево-легеневу реанімацію. Піднімаємо нижню щелепу, прикладаємо вухо
Ми складаємо рукою ось таке положення, замок. Так, правильно. І ставимо в цю ділянку. Лікті у нас повинні бути прямі. Руки, коли ми робимо натиск, не відбиваємо. Інструктор молодіжного осередку Всеукраїнської ради реанімації Андрій Данчак показує, як зупиняти критичну кровотечу. Ми маємо такий засіб, як джгут, також його називають турнікет. Ви висипите на руку, затягуєте клейкострічку і закручуєте вороток до зупинки кровотечі. Фіксуєте його в вусиках і заклеюєте клейкострічкою, пишете дату і час. Ми знаходимося у дворі обласного центру еколого-натуралістичної творчості. Зараз працівник пожежно-рятувальної служби Володимир Солотвінський покаже, як користуватися вогнегасниками. Щоб ним скористуватися, потрібно витягнути запобіжник, тримати вогнегасник під кутом 45 градусів, гнучкий рукав направити на осередок пожежі і натиснути на ваш. Гасить полум'я за допомогою вогнегасника директор обласного центру науково-технічної творчості Йосиф Кохан. Гасити не важко, як знаєш технологію, як воно робиться, тим більше нас от сьогодні навчили. Директор закладу позашкільної освіти «Скалаподільський дитячий парк» Валентина Стефана розповідає, що нового дізналася на заході «Безпечне позашкілля». Для мене, наприклад, було цікаво із рослини бур'яни. Ми дивимося тільки з однієї сторони, там, що вони шкідники полів, шкідники там, наших квітників, але не задумуючись над тим, що вони є шкідники для нашого організму. Ініціював захід директор обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Іван Герц. Він каже, участь у круглому столі взяв 41 керівник позашкільних навчальних закладів області. Цей тематичний круглий стіл «Безпечне позашкілля» – це вимога часу. Не секрет, що в закладах освіти дуже часто трапляються нещасні випадки, а особливо це стосується закладів позашкільної освіти. І тому виникла необхідність провести такий тематичний круглий стіл. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.